картина на фанері. У Дніпровському художньому музеї вперше відкрилася виставка київської художниці Оксани Стратійчук. У ній продовжує свої творчі дослідження японського методу друку. Мокуліто – це і назва виставки, і техніка, у якій працює авторка. Графічні шедеври створює завдяки олівця, туші та оформного станку. Натхнення черпає з душі, хоча інколи ідеї підказує текстура творчого полотна. Буває так, що сама матриця, поверхня матриці диктує, що там намалювати. Вона просто промовляє до тебе, тому що текстура деревини, вона, я розумію, що її треба врахувати, і там десь сучок, там десь тріщина, там десь якась кривизна. І от чи вертикально це буде, чи горизонтально також. Авторка демонструє, графічна техніка і класичний чорно-білий друк цілком підходять для малювання природою і речами. У роботах художниці чітко проглядається незвичний підхід до зображення, коли в одній квітці бачиш всі квіти землі, а крапля води вміщає всі дощі і всі океани, діляться відвідувачі. Графіка, в отличі від картин, які в красках, в цвіті, вона відрізняється, скажімо так, своєю інтелектуальністю. Цвітові картини, вони більше работает с нашими эмоциями, а графика именно с интеллектом. По технике выполнения работ я еще такого у нас в Украине, в городе Днепропетровск, не видел. Поэтому я очень удивлен. Что-то новенькое, довольно-таки интересно. Хотелось бы попробовать самому такое же выполнить. Кожна картина унікальна, адже повторити відбиток неможливо, каже художниця. В експозиції і листи фанери, які під тиском друкарського верстата передають своє зображення на папір. Усі твори претендують на художню цінність. А тут представлено 18 графічних робот, і також ще є і матриці, з яких ці роботи робилися. Помимо цього, є ще дуже цікаве і познавательне відео про те, як наш автор Оксана Стратійчук, вона творчески працює та осваює цю нову для України техніку. Роботи можна переглянути до 25 жовтня. Дар'я Пшенична, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».